А як це стало? Уж запорозькі козаки воювали із латинянами, поляками і уніатами, а днес на Галичині всі уніати-козаки. Із документів іще Андрія Шептицького. Там дочитаємо ще один там абзац. Воєнна традиція повинна бути построєна на традиціях, вдумайтеся, уніатська традиція на традиції запорозьких козаків. І тому воєнні соєдинення українців і новоукраїнців австрійських почали називати січові стрільці, так як запорозькі козаки. І спеціально для того то робили, аби притягнути таку надуману нитку преємственності уніатів від Запорозької Січі. Хоч для запорожців іменно католицизм був основним врагом. Остається додати, що руське правительство виділяло на содержання глави уніатської церкви Андрія Шептицького, яку личеного шпіона австрійської армії, 4000 рублей в год. Тобто скільки поручав Росії свій православний єпископ. Після февральської революції Временне правительство зняло із Шептицького всі ограничення, дало повну свободу, а в середині марта міністр Керенський передав владикові Андрієві, що він може вибрати любое місто для життя. І Шептицький вибирав Петербург. Гроші для австро-українських націоналістів поступали від німців через банк знаменитого Парвуса. Православні мають добре пам'ятати, як заводилася унія в Україні, і ніколи би вона не мала сили, якщо б її не заводили державні мужі за державні гроші, силою армії і прочее, і прочее. Существує документ, по якому Андрій Шептицький рекомендував, як поступати окупаційним австрійським німецьким військам у Києві і на Руській Україні у час, коли та окупація пройде. Документ плана Андрія Шептицького, котрий він написав іще австрійському генштабу. Документ називається так: «О мерах по отторжению Руської України від Росії». Многі нині рахують, що іменно знаючи про цей документ про отторження Руської України від Росії Андрія Шептицького, і нині продовжують його дії Львовська обласна рада і Ровенська обласна рада. Бо інакше чим об'яснити такі речі? От що читаємо в інтернеті. План отторження почти завершений, кажуть деякі. Другі кажуть, уже мерами по отторженню Руської України від Росії Україна вже отгорожена, отторжена. Далі другий каже, все почти вдалося австрійцям. Все почти купили. Далі всі довольні. І ще далі запис. Більше і далі нічого отторгати. Так нас отторгнули, що ми тепер голі босі. А от духовні чада Андрія Шептицького, як видно, не можуть успокоїтися, руть на собі сорочки. Вони би хотіли щось показати, комусь щось показати, уви, но ми видимо, що, на жаль, не цінять врем'я, виділене їм для добра. Жителі Закарпаття Русини в тому процесі майже ніколи не брали участь. Чому? По-перше, ми були у складі Мадярщини, і ми не пережили таких ужасних гонений, як то пережила Галицька Русь, Лемковина, коли під 100 тисяч наших людей, православних русинів, ну і частично греко-католиків, одвезли у концлагер Телергоф і Терезін, і там їх мучили. До речі, мало хто знає, якщо хто був у концлагері Телергоф або Терезін і об'явив себе українцем, його зразу із лагеря випускали. Так що це концлагеря суто
антирусинські концлагеря смерти. Знання історії робить чоловіка свободним